1932 року основні роботи зі спорудження Київського укріпрайону було завершено. З того моменту захопити Київ зненацька вже не міг ніякий ворог. Кіур був об'єктом експериментальним, і досвід зведення його дотів використовувався при спорудженні інших радянських укріпрайонів. Він був надзвичайно різношерстним. Серед понад 250 його дотів немає жодної пари однакових. Вітаємо вас у київських історіях! Окремі об'єкти Кеуру добудовували аж до самого початку Другої світової війни. Втім, основна лінія оборони вже функціонувала як військовий об'єкт, забезпечуючись та охороняючись за стандартами мирного часу. Але у випадку війни траншеї та бункери негайно були готові прийняти бійців. Доти. Бетоновані опорні пункти лінії оборони розміщувалися зазвичай на істотній відстані один від одного. У воєнний час простір між двома сусідніми об'єктами заповнювався піхотою. Кулеметний вогонь з амбразур прикривав бійців у траншеях. Ті ж, у свою чергу, не дозволяли ворогові обійти доти з тилу. Дот – довготривала вогнева точка. Був спорудою автономною. Під час бою його обслуга опинялася в частковій чи повній ізоляції. Специфіка служби у доті включала високу загазованість повітря та суттєву тісняву всередині його приміщень. Бойова служба в доті для гарнізону вона відбувалася в дуже важких умовах. Тому що найближчий аналог для доту з іншою військовою технікою, як можна порівняти, це танк чи підводний човен. Це дуже стіснені внутрішні умови. Кожен дот мав свою автономну систему життєзабезпечення. До його приміщення було проведено водогін. Не лише для того, щоб гарнізон міг попити води. Кулемети, що були основним видом озброєння дотів, під час стрілянини швидко і сильно грілися. Тому що нормальний вогонь, станковий кулемет «Максима» міг вести тільки, якщо у нього забезпечено проточне охолодження його ствола. Тобто всі доти всередині були забиті водогонами, водоохолоджувальними баками. Під час бою приміщення доту швидко наповнювалося ядучим пороховим газом, який треба було кудись відводити, аби не потруїти гарнізон. Тим більше, що й без того цілком очікуваними вважалися спроби ворога заповнити дот отруйними речовинами. Кожен дот будувався з розрахунку на герметичність. Оскільки досвід Першої світової, він показував, що будуть активно використовуватися бойові отруйні речовини, снаряди з газом, кожен дот будувався з розрахунку на газощільність. Відповідно, всередині розташовувалася система очищення повітря, це досить такі об'ємні фільтрові баки, схожі на бочки, система розведення повітря. Туди ж розташовувалися вентилятори. У мирний час гарнізон доту харчувався у звичайному режимі. Продуктами бійців забезпечувала тилова служба. Страви готувалися у звичайній чи польовій кухні. Під час бою зв'язок з тиловим господарством зазвичай переривався. Інколи на дні, а то й на тижні. Як тільки починалися бойові дії, гарнізон доту буквально закривався в доті, і вони переходили вже на сухий пайок. Для того, щоб можна було там щось розігріти, у них мався за штатом примус всередині, ну або довольствувалися холодними консервами. Побут бійців, що складали гарнізон доту, відрізнявся простотою та аскетизмом. Кожен з 246 бункерів мав власне автономне водопостачання. Втім, за 7 років до воєнного функціонування Кеуру за станом водогонів слідкували не надто ретельно. Водою кожна вогнева споруда і забезпечувалася з власної колонки. Тільки в деяких вони не працювали, тому що за роки з будівництва елементарно труби забилися, і їх треба було чистити. А природні потреби доводилося справляти у відро виносне, яке потім треба було виносити назовні. Як вже згадувалося раніше, подією, що спонукала радянське керівництво до будівництва укріплень, стало взяття Києва поляками у 1920 році у результаті короткого стрімкого прориву. Подібного типу супротивник розглядався у якості ймовірного ворога, що мав би наступати на лінію Кеуру. У системі Кеуру майже не було артилерійських точок. Адже країна-сусід, з якою у СРСР склалися непрості стосунки, і на кордоні з якою, власне, й будувалися укріплення, танків майже не мала.
а проти піхоти й кавалерії годилися й кулемети. Більшість дотів оснащувалися кулеметами «Максим» з величезною кількістю патронів та водяним охолодженням. Вести з них прицільний вогонь крізь вузькі амбразури було доволі складно, але у цьому й не було потреби. Шалений свинцевий смерч з багатьох кулеметів мав притиснути до землі ворожу піхоту. Для додаткової посилення системи оборони будувалися і артилерійські споруди, але, наприклад, в Київському укріпленому районі з 246 споруд лише три були артилерійськими напівкапонірами, кожен з яких був озброєний двома гарматами, тобто 6 гармат. І було ще 26 окремих відкритих бетонних майданчиків, де стояли трьохдюймові гармати. Це звичайні гармати 76 мм калібр. На відміну від фортів Першої світової, ДОТ Киуру не був розрахованим на кругову оборону, хоча пізніше вона й випала на долю деяких гарнізонів. Тил мав бути відкритим для підвозу боєприпасів, а прорив туди ворога мала зупинити піхота в траншеях. Стандартна вогнева точка в Київському укріпленому районі, вона мала 3-4 кулеметні амбразури, що дозволяло покрити сектор вогню десь 180-220 градусів довкола себе. ДОТи Киуру були об'єктами не лише секретними, а й добре замаскованими. Через оптику ворог міг розгледіти якісь пагорби, опори мостів, складки місцевості чи невинні будиночки. Про те, що це саме ДОТ, дізнавалися, коли починали говорити його амбразури. Маскировка укрепрайону була трьох типів. Це під холм тяжкого типу, під клуню і подмісність непосредственно. Этот ДОТ по маскировке, если можно вот так вот посмотреть на него, под холм тяжелого типа. Ну, под клоню мы сейчас уже не найдем, естественно. Под маскировку местных, под местность можно еще найти. Ні під час служби, ні під час навчань ДОТи та передпілля Киуру не заповнювалися гарнізоном аж до початку радянсько-німецької війни. Більшість укріплень навіть не мала постійної охорони, а була просто закритою на замок. До 1939 року ДОТи Киуру забезпечувалися і охоронялися за штатним розкладом. Втім, з початком Другої світової війни Радянський Союз поповнився територіальними надбаннями за рахунок польських і румунських земель. І лінія укріплень Киуру опинилися далеко від західного кордону. Від початку Другої світової і аж до нападу Гітлера укріпрайон поступово занепадав, а охорона дотів була досить символічною. Людей, які служили в цих кулеметних батальйонах, їх вистачало тільки для того, щоб нести охорону цих споруд. Причому часто ця охорона зводилося до того, що патруль просто раз на день або раз на кілька днів обходив декілька споруд, передивлявся, чи не зірвані з них замки, чи там хтось з місцевих нічого не пошкодив. 1940 року укріпрайон взагалі було поставлено на консервацію. Входи та амбразури замуровано. Консервація полягала в тому, що амбразури дотів закладалися цеглою або камінням і замазувалися. Двері також закривалися наглухо. Споруда просто блокувалося для того, щоб всередині неї ніхто сторонній не міг попасти, навіть замки замуровувалися. Більшість майна так і залишилося всередині бункерів. Вилучено було лише озброєння, боєприпаси та, зокрема, цінну, новітню на той момент оптику. Але, наприклад, дуже цінне обладнання, як перископи, які мали бути в кожному доті. Мало того, що ці перископи отримали тільки в 1938 році, так ще й тодішній комендант укріпленого району через якусь недбалість розпорядився, що їх просто звалили купою біля складу. І коли перевіряючий від НКВС доповідав рапорт, він написав, що дороговартісні перископи лежать, мокнуть і ржавіють, псуються, а комендант нічого не робить ніяких висновків. Навесні 1941 року два агресори, червоний і коричневий, закінчували підготовку до війни. Оборонятися ніхто не збирався. Питання було лише в тому, хто вдарить першим. ДОТам Киуру, які поки що перебували в статусі ледь не музейних експонатів, вже за кілька місяців судилося зустрічати ворога. Куди більш грізного та навченого, ніж гадало радянське керівництво. Внаслідок стрімкого наступу гітлерівців ворог вже влітку 41-го опинився перед лініями оборони міста. Київський укріпрайон, на спорудження якого було витрачено величезні народні кошти, у пожежному порядку приводився до ладу. Дуже скоро на нього очікувало тяжкі випробування залізом та кров'ю. Дивіться найближчі п'ятниці у київських історіях.